Команда СК «Дніпро-1» на своє перше відкрите тренування прийшла у гарному настрої та сповнена наснаги. Для футболістів це нова віха в історії, адже футбольну родину поповнили нові гравці. Один із них – Андрій Цуриков. Він – вихованець запорізького «Металурга», крайній футбольний клуб, за який грав чеський «Яблонець». Вийшли на мене і спросили, є ли бажання грати в Дніпрі, так як я вже давно об цьому мечтав, одразу згодився. Оставались тільки нюанси вирішити з бувшим клубом. «Дніпро-1» підписав Олексія Хобленка. Він грав у білоруському «Динамо Брест». Каже, кортить вийти на поле та забивати голи. Зізнається, новий колектив йому до вподоби. Впевнений, перехід до дніпровського спортивного клубу – рішення вірне. Вважаю, що тут я буду прогресувати, тільки рости. Тут хороший чемпіонат, хороша команда, хороша база для встановлення. Я мені 25 років, я хочу прогресувати ще. Я думаю, що мій шанс ще зіграти в Лігі чемпіонів, в Лігі Європи ще нікуди не йде. Демонструвати лише найкращі результати. Така амбітна мета ще одного новачка СК «Дніпро-1». Олександр Сваток перейшов з хорватського «Хайдук Спліт». Там він сидів на лаві запасних, тому скучив за грою. Да, уже соскучился за футболом. Многих ребят знаю, так что уже не терпится приступить к работе. СК «Дніпро-1» підписав 5 нових футболістів, більшість з іноземних клубів. Головний тренер команди задоволений поповненням, переконаний, з новими силами у клуба велике майбутнє. Ті люди, яких ми підписали, ті люди, які, можливо, підпишуть, мені здається, це дуже якісне усилення. Для, ну, во-первых, всі перевірені українським чемпіонатом, тих, кого ми бачимо тут. Ігроки дуже опитні, ігроки, які і були і у нас в команді, в тому числі, тому здесь ми дуже довольні проделаною роботою. Команда вже готується до зборів у Туреччині. Відлітають туди наступного тижня. Там у дніпровських футболістів 4 гри. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».